Ламборджині в гаражі, але все рівно ти живеш у марноті. Довго по світі ти спокій для душі шукав, щастя ти не знайшов у грошах. Але все рівно ти живеш у марноті. У тебе є гаражино і їжа смакота, але все твоє життя без Бога марнота. Бідний радіє, багатий плаче, чому так стається? Задумайся, юначе, матеріальні речі нас полонили, тому що духовне ми в горілці втопили. Каліка без ноги радіє, тому що він живий і дихати вміє. Здоровий злий, хоч має все, чого бажає. Проблема в тому, що міри в грошах він не знає. Коли ти хворий, лежиш прикований до ліжка, твоє життя вже історична книжка. Але з Ісусом все ще закінчиться, знову починається. Тому навіть хворий крізь сльози посміхається. Я в Майамі, Ламборджині, гаражі, але все рівно ти живеш у марноті, у тебе є гаражино і їжа смакота, але все твоє життя без Бога. У пошуках щастя люди їдуть на заробітки, вони не розуміють, що на їх душі поставлені сітки. Матеріальні цілі ведуть у тупік, щасом ти зрозумієш, що даремно проходить за роком рік. В сучасному світі прогресує гординя, та вона трісне колись, як перестигла диня. Якщо в тебе кросівки фірми Adidas, це не значить, що ти відрізняєшся від нас. Якщо ти полюбляєш пити горілку та пиво, твої грішні очі не побачать диво. Лише для тих, хто зрозумів, що Ісус – це свобода, на небі готується велика нагорода. Але все рівно ти живеш у марноті. У тебе є гарем жіно і їжа смакота, але все твоє життя без Бога марнота. Дорогий Ісус, тобі наші серця відкриті для тебе. Ми живемо для тебе на землі і колись хочемо жити для тебе на небі. Ми стараємось вірити і не грішити, з дияволом боротись і тобі догодити. Так, ми часто помилки робили, та ми покарались і життя змінили. Нам не потрібно коріння і алкоголю, в нас чисте життя, ми живемо тобою. Зі всім ми не зможемо справлятися завжди, тоді ми просимо допомогти. Ми стаємо на коліна і починаємо молитись, щоб ти не дав нам здорові збитись. Багато людей не могли з дияволом битись, вони вирішили статись і просто смиритись. Вони все ближче відчували після каяття і просто повернулись до минулого життя. Почали грішити, перестали молитись, на мої слова про Бога почитали злитись. Казали, що самі можуть себе захистити, що Ісус не потрібен для того, щоб жити. А потім у ранні роки в тюрму попадали, а потім з алкоголю і наркотики помирали. Думали, як вижити, а вийшло навпаки. Я казала, що Ісус може їх спасти. Вони мене не слухали і далі йшли. Просто жили без своєї мети. Летіли, куди вітер їх понесе. Думали, що віруючих Бог все одно спасе. Та їхнє життя почало ламатись. Вони зрозуміли, що потрібно мінятись. Вони покаялись і прийшли до Бога. І стала праведна їхня дорога. Коли я проживав в Америці, я мав можливість працювати у місті Крінвіч. Я мив вікна у будинках вартістю по 14 мільйонів доларів. І інколи ці багаті люди, вони запрошували мене на чай, щоб ближче познайомитись і більше дізнатися про Україну. Спілкуючись з цими людьми, я помітив смуток в їхніх очах. І саме там я зрозумів, що всі ці багаті репери, яких нам показують у кліпах, у ТВ, вони теж у фальшивих масках, якими намагаються відобразити те, що оголені дівчата, багатство і слава зробили їх щасливими. Все це брехня і марнота, людина нещасна без Бога. В своїх гріхах вона тоне, як у вогні. Чуєш? Тільки в ній дарує радість. Тільки ти дарує милість, спокій твоє серце. Тільки виконуючи його волю на цій землі, ти можеш відчувати спокій і радість. Я говорю тобі це з власного досвіду. Я
слава вся належить тільки йому. Ми без нього.